Дорогі брати і сестри, сьогодні через розповідь Євангелиста Матея ми можемо почути, як Ісус Христос повертає гідність людині. Ту гідність, яку дав Господь, сотворивши людину, але гідність, яку людина впродовж життя може втратити, але тільки той, який її дав, він може її назад повернути. І ось ми чуємо, що Ісус Христос пускається в дорогу по ту сторону Галилейського моря, цей Гадаринський край, приходячи туди, щоб стати по сторону людини, щоб бути з людиною у боротьбі її проти зла. Приходячи до того краю, а цей край в тодішній імперії Римській, це була інша адміністративна одиниця, це був зовсім інший народ, бо навіть з розповіді ми чуємо, що були пастухи, які пасли свиней, а ізраїльський народ мав заборону їсти свині, рахувалися як нечиста тварина. А цей народ жив у грісі, харчуючись цією нечистою твариною, але також, напевно, і іншими гріхами був зв'язаний. І ось коли Ісус приходить до цього народу, знаєте, так як ми приходимо до лікаря, чи розпочинаємо якийсь проєкт робити, перше ми робимо аналіз, дослідження. Подивитися, а що насправді в цьому організмі є? А що ми хочемо зробити тим чи іншим проєктом? Чи приходимо до праці, на роботу? Ми перше досліджуємо. І ось Ісусові, який приходить, вдається дослідити, і не перше, відразу ж, першого, що попадається, це тих двоє чоловіків біснуватих, лютих, які насправді наганяли стільки страху, що через ту дорогу боялися інші проходити. Ці люди, насправді, маючи цих бісів, вони наскільки були агресивні, злосні, все те, що притаманне дияволу, те, що руйнує. Друга прикмета про тих людей, вони жили не в спільноті. Бог покликав людей на свій образ і подобу Божу, бо сам є спільнотою, покликав перебувати в спільноті, а вони були не в спільноті. Вони перебували, власне, на цвинтарі, некрополі, де немає нічого живого. Інші євангелисти, які розповідають про цю розповідь, вони також кажуть, що вони не мали одягу. Вони були нагі. А це признак ще один, що вони були позбавлені будь-якої людської гідності. Будь-якої. Люди, які були окуповані дияволом, бісами, і вони насправді без жодної гідності, у люті своїй, ненависті перебували. І Ісус робить вчинок, виганяє тих бісів, самі вони попросилися, куди вони хочуть, побачили стадо свиней, і стадо свиней потопає, і ці пастухи налякані біжуть до односельчан, ті, які разом з ними проживають, і говорять, що наше майно, все, що ми мали, ми втратили, чим ми жили. І люди виходять на зустріч до Ісуса і просять Його відійти. Розуміють, що, можливо, гідність людина отримала, але коштом їхнього майна, чого вони не сприйняли, не захотіли, і попросили Ісуса відійти. Якщо ми були уважні, слухаючи сьогоднішню розповідь, ми, напевно, що могли помітити одну деталь – роль Ісуса. Ісус, який прийшов у цей край, нічого ще не говорив, як відбувається колосальна метушня.
той, хто, здається, тримає усіх в страсі, в злості, ненависті, починає сам в агонії перебувати. Бачимо дія свині, рух, пастухи біжать до людей, люди приходять, не мов би Ісус, який приходить, стоїть на місці, а довкола нього оця вся безодня хаосу, яка бігає і не може знайти собі місця. Ісус у цій розповіді каже тільки одне слово: «Ідіть». Біси самі себе попросили. Він одним словом: «Ідіть». І далі вже Ісус нічого не говорить. І на прохання тих людей, мешканців цього краю, відходить назад до свого дому. Дорогі брати і сестри, як це може нагадувати ця притча, ця приклад сьогоднішньої Євангелії про наше життя? Насправді, щоб прийняти Ісуса до свого серця, на початку відбувається такий хаос, такі різні думки: а як я тепер буду жити? А як воно буде відбуватися? А я привик, а мені так добре, а мені було. Бо диявол, спокушаючи людину, він, скажімо, на прикладі корупції, спокушаючи людину до корупції, каже: будеш мати гідне життя, будеш гарно відпочивати, будеш мати в достатку коштів, бери, користай з цього, даю тобі. Але тільки коли схема рушиться, тоді ця людина, яка перебуває в корупції, немов би нага, втрачає усю свою гідність, якою і пошану, якою користувалася, будучи, наприклад, на високій посаді. І бачимо, як диявол міг обманути, пропонувати свою гідність, але та гідність веде до втрати гідності Божої дитини. Нам за нашу гідність, насправді, Божої дитини треба боротися. Потрібно докладати зусиль. Не є так просто вийти на ту ціннісну, орієнтовану духовну людину. Треба докладати праці щоденно, бороти себе, перемагати свої звички, свої слабкості, свої немочі. А більше того, просити Ісуса: залишися, залишись в мені, роби в мені ту зміну, щоб я ставав все більше чистішим, гіднішим у своїй волі і свободі. Позбав мене ось цієї люті, страху, який дає диявол, посилаючи його до нас. Ви знаєте, я в п'ятницю, здається, чи в суботу вернувся з відрядження, і готуючись до сьогоднішньої проповіді, мені дуже так віддзеркалюється те, що я бачив, перебуваючи на південному сході нашої країни, дивлячись на Каховське море, яке сьогодні спорожніло, на якому сьогодні твориться пустеля. І коли дивився на лівий берег Дніпра, цього Каховського моря, енергетично дуже відчував там великий страх, лють. Бо за 3-4 кілометри стояли росіяни, які окупували нашу землю там. І, власне, спілкуючись з людьми, які пережили в окупації на Херсонщині, можна було бачити цю лють, ненавість окупантам. Це, який пішов за покликом диявола руйнувати, вбивати, принести біду, горе, плач. І цей народ боїться страшно пустити Ісуса, пустити в себе Бога, бо Він буде їх міняти. Він буде ламати, приводити до чогось іншого. Натомість на правому березі Дніпра, спілкуючись з нашими людьми, дивлячись в їхні очі, заплакані,
людей, які 9 місяців живуть без світла, яким включають воду по графіках, які в жахливих умовах перебувають. Це люди, які жили, праця рук, земля. Сьогодні вони знають, маємо 2 секунди, як прилітає міна. Зараз маємо 4 секунди, як ще якийсь снаряд прилітає. Вони вивчили військову справу. Але в тих людях я бачив в очах велику надію, які просили нас: залишіться, майте нас в своїй опіці, майте нас в своїх молитвах. Це люди, які насправді попросили Бога бути з ними, залишитися і рятувати, і йти крок за кроком до перемоги і до миру. Дорогі брати і сестри, в цей час сьогодні жахливий, який ми з вами живемо і перебуваємо, незалежно, чи це на Південному Сході, чи тут у зраненому Києві, чи сьогодні у зраненому Львові, чи навіть у світі, який сьогодні є у вигнанні, називаючись біженцями, і ми знаємо, що також несолодкі життя, де би не перебували, пам'ятаємо, що ми завжди можемо прийняти Ісуса і попросити Його бути з нами. А Він є той, який перебуває з нами. І ми вже бачили не один раз в долі людського життя, коли Ісус, наш Творець, Господь Бог, перебуває своїм народом. Амінь. Слава Ісусу Христу!